подякуйте голові партії, президенту футбольного клубу «Гадвоща». Свято Маковія оголошую відкрите. Слава! До вітального слова запрошую Скоцика Віталія Євстафійовича. Шановні односельчани, багато Бог всі в церкві, закінчиться служіння, людей буде все більше і більше до кінця, в нас завжди так. Я дуже дякую вам, друзі з Вуглині Луцької, дякую, Віктор Іванович, шановні наші зірки українського футболу, чемпіонати України, світу, Радянського Союзу, які сьогодні грають в звичайному селі Симонів, радуючи своєю грою всіх тих, хто проти вас грає, з вами грає, і тих, хто дивиться на гру. Я дякую молодим хлопцям нашим, сільській команді, яка грає сьогодні у нас в чемпіонаті області, другій лізі, теж на лідируючих позиціях, районній команді, яка грає сьогодні в першій лізі області, на третьому, четвертому місці на сьогоднішній день. Дуже надіюся, що зможе виграти чемпіонат області в цьому році. Надію покладаємо великі на сільські наші команди, тому що сільська команда дуже близько до того, щоб виграти районний чемпіонат. Таким чином у нас від маленького, невеликого сільськогосподарського підприємства, яке є тут в селі, власне, не я спонсорую все це. Це все те, що тут зароблено на цій землі, дає можливість цим молодим хлопцям грати і, власне, сьогодні святкувати День села в селі звичайному українському. Тому 120 хлопців, які грають тут, юнацькі команди, дорослі, і при тому це не перший рік, а вже багато років поспіль. Це дуже важливо, що команда наших великих майстрів їздить по всій Україні фактично кожні вихідні. І я вам, хлопці, хочу сказати, що це велика справа. Я позавчора був на Хмельниччині, позавчора на Хмельниччині, де ви грали проти десантників наших, згадують до сьогоднішнього дня вашу прекрасну гру. На Полтавщині позавчора згадували наших зірок також. І Волині бажаю їздити чим побільше також, тому що сьогодні це надзвичайно важливо для сільського населення та й населення всієї нашої великої держави. Життя просте, воно хороше, якщо ми оточені хорошими людьми. Починається воно з дуже простих речей. З любові до землі, один до одного. І якщо ми так будемо мислити і думати, і країна в нас буде зовсім інша. Тому святом насолоджуйтеся грою, вигравайте і граємо, скільки можемо грати з нашими перемогами, скільки можемо йти вперед і вигравати, скільки триває життя. Святом! До вітального слова організатори турніру запрошують президента футбольного клубу «Садове» Іванова Івана Івановича. Дякую, Віталій Стахович, що запросили мене на це свято. Мені дуже приємно, що на моїй малій батьківщині відбувається
футбольне свято. Наші зірки, легенди, які ми дивилися по телевізору, на яких молилися, вони сьогодні у нас на батьківщині. Наші суперники теж у нас. І я дуже вдячний Віталію Стасовичу, що він не забуває своє рідне село, так само, як я стараюся не забувати своє рідне село Садове. Що хочу сказати, що, от бачите, в селі Садове і в селі Симонів три команди футбольні, які грають на район і дві команди на Першій області. Дуже приємно, що мій земляк, товариш, вкладає душу і серце в своє рідне село, в свою справу, в свою батьківщину. Я хочу вас привітати всіх з цим святом, здоров'я побажати, всього найкращого, ну і перемоги. Дякую вам. Дякую. І тільки сьогодні, і тільки в Симонові. Динамо Волинь. Наступна гра. Футболісти, організатори турніру, вдячні вам перші гри. А зараз розпочинаємо офіційне відкриття футбольного турніру в селі Симонів з нагоди Маковія та 25-ї річниці незалежності України. На сьогоднішньому турнірі виступають команди «Зірки українського футболу». Вітайте їх! Славнозвісна команда нашого регіону, прекрасні футболісти Луцька Волинь. Вітаємо, волинян! І місцеві футболісти, господарі сьогоднішнього всеукраїнського турніру, футбольний клуб «Агат Симонів». І один із лідерів чемпіонату Рівненської області, футбольний клуб «Агат Гостя». Шановні друзі!